Розвивати вітчизняний спорт Ігор Жданов планує за європейською моделлю. А це означає, що національні федерації отримують більше повноважень. А от чиновницький апарат скоротять на 20% і змусять працювати прозоро. Принаймні, про це йдеться у дорожній карті розвитку галузі в розділі про боротьбу із корупцією. Європейська модель, яка передбачає, що є певний орган, який формує і реалізує політику у сфері фізкультури і спорту, одночасно він має якісь там координуючі, контролюючі функції, але все це робиться досить м'яко, головну роль грають національні федерації. Подільські спортсмени ініціативи схвалюють, утім мають ряд обґрунтованих сумнівів. Найбільше побоювань стосовно справедливого розподілення коштів для регіонів. Конечно, с такими монстрами, как Запорожская область, Днепропетровская, та же Киевская, мы бороться никак не сможем. То есть бюджеты у нас будут несоизмеримо разные. Да, люди смогут ездить, например, на соревнования где угодно, а мы можем остаться за бортом. Міністерство відмовляється від будівництва стадіонів та інших спортивних об'єктів лише власними силами. Мовляв, для цього немає ані власного будівельно-монтажного управління, ані контрольної інспекції з правом видавати ліцензії. Функцію зведення і догляду за спортивними об'єктами пропонують передати профільним федераціям. Як не дивно, такої ініціативи спортсмени вже давно чекали, пояснюють, швидше зробити усе власними силами, аніж дочекатися грошей від держави. Це можна цілком на громадському рівні, і територіальна громада, і всі федерації, вони згодні прийняти приміщення, але зачасту такі приміщення вони потребують ремонту. Щоб зробити в них ремонт, то вони повинні мати відповідні гарантії, що завтра в них не забере це приміщення якийсь бізнесмен. Особливу увагу молодіжний міністр планує приділити дитячо-юнацьким спортивним школам. На потреби цих закладів відомство одержало додаткових 100 мільйонів гривень. Спортсмени за турботу вдячні, однак вказують і на інші проблеми фізичної освіти. До прикладу, казус із викладацькою діяльністю тренерів. Згідно із законодавством, тренер має право навчати спортивній дисципліні дітей лише за наявності педагогічної освіти. Без відповідного диплому доступ до юного покоління закритий. Це абсурдна ситуація, така існує, я можу прямо заявити, тільки в Україні, жодній країні світу такого не існує. Вихід просто підготувати, це не варто жодних грошей, але міністерство терміново повинно підготувати і відповідні зміни до відповідного законопроекту до Верховної Ради, де одною строчкою буде просто прописано. Або ліцензія відповідної федерації, тобто, щоб був тренером. І ми вже багато людей, які дійсно можуть тренувати і давати багато поштовх для розвитку спорту, ми відразу повертаємо на місце. А ще спортсмени поскаржилися на монопольне право держави у просуванні талановитої молоді на спортивний олімп. Фехтувальники, до прикладу, бідкаються, вихованцям приватних клубів важко потрапити до національної збірної. Зараз цих дітей вимушують переходити в другі школи там і створюють такі умови, що дітям трошки важкувато виходить. Да, і кажуть, якби ви були в тій школі, то не було б проблем. Але ми кажемо про дітей, які є в українському рейтингу в вищих позиціях. Там, будемо казати, попадають в десятку. Зрештою, чи будуть почути пропозиції подільських спортсменів, покаже час. Жданівська дорожня карта розвитку фізичної культури і спорту нині на стадії обговорення із громадськістю. Однак меморандум про реформу галузі вже підписаний. Міністр зазначив, що реалізація ініціатив триватиме близько 2 років. Юлія Астафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.